може бути. Геніально! Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Дискримінація сумних людей. Друзі, в британському салоні краси порадили прибрати вакансію для щасливих працівників. Елісон Берч, власниця салону краси, розмістила оголошення про пошук нових працівників, додавши в кінці фразу «Щасливому салону потрібні щасливі працівники». Через годину вже жінці зателефонували з Міністерства праці і повідомили, що мусять прибрати заявку із сайту. Виявилося, що вона дискримінує сумних людей. Мені сказали, що ми не можемо використовувати слово «щасливий», адже хтось подумає, що він недостатньо щасливий, щоб подати заявку, розповідає Берч. Їй треба було змінити текст реклами, і тепер вона шукає дружелюбних працівників, то сподіваємося, що хоч тут їй пощастить. Ну це взагалі вже просто, знаєш, ну типу, класно, вона придумала щасливому салону, потрібні щасливі люди, а вони так, о, ви дискримінуєте сумних. Все, не треба жодному бути сумним, давайте всі будемо щасливими. Я просто не розумію радикалізму в цьому сенсі. Вибач, нещасливому салону треба нещасливі люди, тепер це буде нещасливих працівників, якщо так, знаєш, все поміняти містями. Тому така дуже неоднозначне рішення все ж таки зробити все за так. Давайте сьогодні будемо щасливими, щоб ніхто нас не міг дискримінувати. Так, я згоден. Ми набираємо тільки щасливих людей. І взагалі, от я не пам'ятаю жодного такого випадку, щоб хтось дружив з людьми, які завжди нещасливі, які завжди сумні, ні, знаєш, яким хто? Все не подобається. Такий самий буде з ним дружити, такий ну, самий. Ну так, який буде казати, що все погано, абсолютно все погано. Два спага пара знайшли один одного. От, і ну така, дуже важко все таке сприймати, якщо усюди так буде. В принципі, я думаю, що Елісон Берч завдяки цій новині непогано пропіарила свій салон. Ну, мені так здається. А можливо, ні, що, знаєш, немає все ж таки до цього салону ніякого значення комусь. Друзі, ми бажаємо вам завжди бути щасливими. І знайте, що на своїй посаді вам краще бути, звісно, щасливими і шукати якомога більше таких новин і подій для радостей. Радіо «Голос надії». Радіо, яке дарує надію.